21 листопада в Україні – День гідності і свободи. Свято встановлено указом президента Петра Порошенка у 2014 році. Відзначають його на честь початку двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Таким чином, держава шановує патріотизм і мужність громадян, які восени 2004-го та листопаді 2013-го стали на захист демократичних цінностей, прав, свобод і національних інтересів держави. Згадати події, які змінили українську політику та суспільство, в Ужгороді зібралися десятки містян. Серед них і наші журналісти. Зима, яка змінила Україну, розпочалася саме 21 листопада. Тоді, в 2013-му, після зірваного підписання угоди про євроінтеграцію, на Майдан Незалежності у Києві вийшли сотні мітингувальників. Згодом, після побиття студентів, акція набрала масштабів і протести охопили всю Україну. Євромайдан об'єднав людей з різних куточків країни і став символом патріотизму. Нині ж події трирічної давнини закарпатці згадують з особливою гордістю. Ми показали всьому світу, що ми є нація, яка здатна відстоювати свою державу, що ми є нація, яка здатна боротися за свою державу. І протягом цих двох років ми твердо стояли на засадах української державності, ми показали всьому світу, що ми можемо боронити свою державність, не тільки чекати, поки нам хтось її подарує, а і стати грудьми на її захист. Третю річницю початку Революції Гідності в Ужгороді відзначили на громадському віче. Тих, хто поклав своє життя, відстоюючи демократичні цінності, вшанували хвилиною мовчання. Опісля поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, Августину Волошину та до меморіалу жертвам політичних репресій. Полеглих героїв Революції Гідності також упом'янули на заупокійній літії. Учасники віче кажуть, події Євромайдану змінили українське суспільство. Я щаслива сьогодні тим, що повільно, але ідеї революції якось помалі справджуються. Майдан народив нове покоління. Нове покоління з новою сильною українською свідомістю. І вони обов'язково прийдуть до тих вершин, яка буде називатися справжня Україна. 21 листопада Православна Церква відзначає собор архістратига Михаїла, головнокомандувача Господніх сил, під проводом якого сатану скинули у безодню. Священнослужителі переконані, поєднання в один день церковного свята та Дня Гідності та Свободи – символічне. Вони пішли за тим же архістратигом Михаїлом в обороні своєї земної Богом даної вітчизни України, у захисті конституційних прав і свобод наших співгромадян, у захисті гідності усіх українців, притому незалежно якої етнічної групи наші українці є, тому що до української нації належать всі громадяни України, які визнають свою Україну ненькою і своєю вітчизною. У боротьбі за територіальну цілісність України і сьогодні беруть участь військові, волонтери та прості патріоти, тисячі тих, кому небайдужа доля батьківщини. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Слава Україні! Героям слава!